Сапожні контролі Несторович, директор ОПЕК «Кіровцівого каналу». Будь ласка. Ну, на комісії я не був присутній, тому що в даний час була я був руску на нараді, яку проводила департамент Золотого, але по результатах було. Зроблено все. Значить, зроблено доповідь, мені не доповідь, але розказали, що було. Були великі зауваження для підприємства «Кіровцівводоканал». Враховуючи вимоги і бюджетного комітету, значить, і житлово-комунального, значить, ми перелюбили свій план, а та як його. І при прийнятті його просимо нас, там є пункт, який можна переробляти, можна переробляти. Ну, ми винайшли резерви і змінили план так, щоб підприємство в 2015 році було прибуткове. Ну, значить, згідно нового плану, значить, це в першому кварталі ми мусимо бути збиткові, тому що затверджена ціна. Тариф, який сьогодні є, і ми його не можемо переглядати, бо нам не дасть антимонопольний комітет до 1 квітня, там виходить трошки збільшення, тому що ціна не відповідає сьогоднішнім реаліям життя. А вже будемо працювати зразу по першому кварталу з першого нового року, щоб як то вирішити дану питання. Ну і ще діло в піднятті тарифу, значить, там були значить, зауваження нам, що ми значить, сьогодні погано в даній ситуації працюємо, що ми, значить, ну це не залежить від нас. За прийняття тарифів, за їх введення в дію, значить, відповідає орган місцевого самоврядування, згідно статті 31 про житлово-комунальне господарство. Значить, ми повинні звернутися із розрахунком, значить, що нами було зроблено. Якщо хтось, я не хочу розводити цю увагу, якщо є, у нас є листи, значить, зі мною тут копія, де ми зверталися. Значить, в міську раду, зверталися і до голови бюджетної комісії, там лист був совмісний. Ну, питання це підняття тарифу, питання, значить, як це сказав, скользке або слизьке, тому що це знаємо, що значить підняти тариф для населення. Ну і він так, я то згаджувався, не піднімався. Так у нас тариф не піднімався для населення з 2008 року. Сьогодні вже 14 рік ми тільки підняли, значить, з грудня місяця. Ну, це що я можу казати. А насчет збитковості, що не, ну це буде друге питання, мабуть, треба буде слухати, то я тоді буду казати, що комунальні підприємства вони були і поки є планово збиткові. От у мене результат за півріччя по Волинській області, і тут всього нашого два підприємства, чи три по водовідведенню, які мають прибутки, всі мають збитки. Прошу це враховувати. Дякую. Інформація завершена, будь ласка, запитання. Депутат Петюр, будь ласка. Яка політика буде вашого підприємства щодо очисних споруд Улицьких, адже вони, по вашому звіті, найбільш збитковий спектр ваших хаб. Так, питання, значить, на часі. Значить, цим питанням, значить, я особисто займаюся і двох, і приручив за собою голову. Значить, питання стоїть таке, що ми двох зім це питання пробуваємо. Двох пробуваємо. Тому, якщо сказати, значить, за 9 місяців 2014 року, значить, Олицькі очисні споруди по наших розрахунках, ми їх так вже введемо, як то госпрозрахункове окремо, хоча воно не є в нас відділення, значить, має 100 17 тисяч збитків по
тільки поїздити. Там електроенергія, зарплати людей там немає, враховуючи те, що 70 тисяч в прошлий рік, значить, було. Ну, отримано, значить, теж зверненням проводив власну раду, значить, де просили, значить, 130 тисяч, дали 170 тисяч. Значить, і це 70 тисяч, значить, 42 тисячі за то, а в загальному, значить, ще 80 квартал, 45 тисяч. Значить, звернувся листом до голови обласної ради. Був на прийомі два рази з Володимиром Леонідовичем листом, щоб 45 тисяч вони, значить, додали, значить, то, що ми вчинали, і питання про дальніше, те, що ви кажете, по Волицьких спорудах. Ми винесли три варіанти. От у мене є, тут є лист, якщо я був. Три варіанти. Варіант, значить, перший. Значить, підняття тарифу, що прийняла обласна рада, до економічно обґрунтовані, де до їхніх стоків, щоб бути хоча б не рентабельному, але так, щоб не покривати. Якщо вернуся на суть справи, чому збитковості, тому що вони, значить, зменшили настільки кількість стоків, що вже не вода. Значить, було, якщо було їх в 2012 році, 11-му, 3500 і 3700 метрів кубічних, то сьогодні тільки 2200. Розумієте? Помножити на ціну, велика, виходить, велика сума. Значить, перше питання – підняти ціну. Значить, друге питання – дати дотації близько 170 тисяч по розрахунку наших. І третє – прийняти на баланс в обласну комунальну власність. Поки, значить, були ми два рази, Володимир Володимирович, він не дасть мені, що я неправду кажу. Значить, останнє, значить, що сказав Вітер, ваші листи на розгляді в бюджетному комітеті. Ну, з бюджетним комітетом я вже от тиждень не можу зв'язатися, десь не в зоні. Тобто, ну, з тілами, тому що це неправда, така ситуація. Дякую, ще у мене питання. Будь ласка, депутат Кирилюк. Анатолій Несторович, ну вже ж ми детально працюємо з вашим підприємством на протязі 4 років. Скажіть мені, будь ласка, у нас на сьогоднішній день по місту йде розширення мережі централізованих водостоків. Чи ви могли б мені сказати на сьогоднішній день, скільки у вас є можливість підключити населення, і не тільки населення, підприємств до тих мереж, які вже сьогодні прокладені, і наскільки, і скільки у вас сьогодні є людей, ну, споживачів підключених практично? На сьогоднішній день є змога підключити те, що я можу на сьогоднішній день підключити без великих затрат. Значить, 5 установ і, ну, і будинків фізичних, значить, по вулицях 6. Які установи? 6 будинків. Ну, я багато квартир. Так, ну, читайте багато квартири, двоповерхові, не стільки. А одно? А власний будинок? Власний. Давайте про це сьогодні. Я говорю, поки ми сьогодні, це не відповідь, що власний чи не власний. Значить, звернувся з листом я, до начальника управління Ківцівської районної адміністрації Куці, яка давала запит, такий, як ми давати, значить, дав, і їм дав відповідь. Хто може бути, от він є в мене лист, значить, копія його 3.11.14 року. Звертався я, значить, в санепідемстанцію, давав листа. От, і звертався я, ну, ще і в міську раду. Значить, хто це має підключатися? Читаю поіменно. Так, музична школа, яка сидить на насосній станції. Адміністрація і рада Ківерцівська, прокуратура, кафе «Барвіно», кафе «Софія»,
які працюють тут усі. З помочі житлових будинків, значить, по парковий будинок 9, по 17 вересня, де построєна загадочна насосна станція, здана в експлуатацію, два будинки, 17-53, 55 не підключається до їх, там вже через дорогу проведене все, і вулиця Визволителів 2. Значить, якщо є претензії, то я сумно думаю, що чого я не займаюся їм? А чого будинку має зводити? Є власник будинків, по-моєму, і чого він не займається підключенням? Тут не питання. Питання підприємства «Київцевугнал» експлуатувати. Їх правильно, що ну, я не маю права впливу на це. Ну, і припустимо, якщо ви там, якщо вже в шутку, то ще скажу в шутку. Значить, люба ініціатива наказуємо. Сьогодні мені піти в прокуратуру сказати, що я можу зайти, я не боюся. Я такий сьогодні чоловік, що я не боюся нікого. От, ну, але з себе наказуємо, вони скажуть, давай, ну, зробимо. Я вже зробив одну ініціативу, значить, по наданню, значить, проєкт там безоплатний послуг по проведенню каналізації. І зробив робіт на 65 тисяч, підключив, значить, першу школу. Ну, якщо такі там завалюємо далі, то ще можна було, що безплатно, то матеріали і роботи я зробив 20 тисяч. І три рази звертався, ніхто ж ні копійки не вернув. А 20 тисяч для мене, я з 12-го року їми дихаю, розумієте, і моє підприємство. Така справа. А ви давали власні підприємства? Давав рахунки, давав, ето, був Марчук, був ето. Власні підприємства? Не підприємства, а будинки житлові. Де можна, значить, і хто хоче, ми даємо. Ну це не відповідь. Даємо, ну не знаю. Ви так відповідаєте, що ми абсолютно округу около. Нема власних, ніхто не хоче. Що я можу зробити? Це зробити. Тепер в мене питання ще до хіб. Депутат Хитрий. Шановний голово, шановні депутати, шановний Анатолій Несторович, я з усією повагою відноситься до комунального підприємства. Розумієте, якщо ми тільки одною ціною, що будемо її змінювати тарифи, ми нічого не доб'ємося. Тарифи в нас і так був в місті Ківерці високий, бо раніше качали за той самий тариф на Луцьк ті нечистоти. А тепер тільки лишаються вони в Ківерцях. Це одне питання. То на кого ми працюємо? На громаду чи на чисто одне підприємство? А заглушати клієнтів, от то чим більше, от за рахунок ми цього будемо вигравати, а не тільки за один тариф. Це в мене таке питання. І дійсно, ви сьогодні не можете сказати, бо скільки конкретно заглушено клієнтів. Чого ми не можемо сказати? У нас заглушено за 13-й рік, за 12-й, на де-то до 600, так? Я не можу, 600. І тарифи змінені, і ще далі в збитку все йде. Ну не забувайте, що ми качали до Луцьк, то була одна ситуація. А сьогодні ще ми качаємо, я вам скажу другу ситуацію. Сьогодні у нас побудовано для того, що ми збільшили, як ми збільшили абоненту, то в нас же збільшилися і затрати. У нас є, була тоді одна станція, головна називалася, так? А сьогодні вже є 6 насосних станцій у нас. 6. Тобто на Незалежності побудована, значить, ну, в Докі є, на Загайдачного побудована і ще дві станції на Василь, тому, на Жукова побудовані, от містечка, які ще, правда, так і не знаю, де вони числяться, ще крупник не передав, я вже два роки вховую. Це що йдеться мова? Що станції, що сьогодні станції побудовані, є всі абсолютно моменти, які треба качати водостоки, але в нас не підключається населення, не підключається сьогодні підприємства. Тому сьогодні, для того, щоб ви розказували, що це влади питання, а не ваше, бо ваше питання тільки стоки качати, то ви повинні представити конкретно по вулицях, з номерами будинків, хто сьогодні підключений, хто сьогодні не підключений, бо у вас вся база даних є, хто підключений. Понімаєте? І тоді можна управляти тим процесом. А не так, як ви розказуєте. Я розумію, що сьогодні все дано. Ми передали 3 мільйона очисних споруд за рахунок держави побудовних. Передали майже 2 мільйона з половиною те, що зроблено по місту буквально за останні роки. І воно простає. Ми тільки вцепилися до одної улики. І за того, що там краще поїхати вибити. Да, у вас це добре виходить. Вибити гроші, поїхати. Слава Богу, що у вас це виходить. Але вже сьогодні вибити, воно вже трошечки відходить.
Вже сьогодні треба працювати на себе, працювати на громаду і працювати, і шукати резерви всі. Бо для мене, наприклад, не зрозуміло, раз дали план збитковий, ви ж підписуєтесь на службу особи, другий раз ви передаєте вже план не збитковий. Але якщо сьогодні у вас зменшилася кількість кубічних метрів по водостоках, то якщо ви планували у 2014 році 1 079 000 доходу взяти, то ви на 2015 плануєте 1 469 000. Скажіть мені, будь ласка, за рахунок чого? Стоки зменшуються. Тариф від 7,50 і 8,63 зріс на 9. Це невелика ціна. За рахунок чого у вас такі підвищення по доходах ви плануєте? Мені не зрозуміло. Тим більше, що не додається кубин. Ну, доходи. Доходи ми щось маємо від посторонніх робіт. Та да що там від посторонніх вас постійно йде? Вас одне те саме 100 тисяч, 100 тисяч і Ну, почекайте. Розумієте, я ще хочу таке питання підняти. Якщо сьогодні йде каналізація по тих вулицях і люди не підключаються, от 17 вересня, вважаєте, багатоповерхові ті, вони їхні мають вигрібні ями, мають. Вони дозволу не мають на ті ями, не мають. І просто ми сьогодні, кожна людина має ті вигрібні ями. Але якщо йде центральна каналізація, то треба якісь приймати міри. Чи санстанцію підключати, міська рада, депутати, виходити на місце, і ті ями, відповідно, хай закриваються, а вони підключаються, давати, я думаю, якісь рекомендації. Чи... Дуже розумно вас ідеш. І правильно. Все. Я не маю права туди зайти. Я маю право зайти до Радіні Федорівни. Я не маю права зайти. Значить, я... посвідчення, що мене з нею договір є про підключення, вона підключена до центральної станції. Мені провірити її систему там, лічильника, я маю право. Там, де я ніхто не підключений, це я тут мене ж. Ні, а ти ж як кажеш, час не сказали, так і давай трапити в списка. Треба ж вирішати, створювати комісію. Мене ще таке питання. У нас там є каналізація, у нас. В районі. Ми в болоті фактично всі живемо. Люди питаються, чи можна підключатися до тої каналізації. Ви будьте добрі, роз'ясніть людям, чи можуть вони створити кооператив і підключитися до тої каналізації. Як, що це треба робити? Проект, затрати які, як це робити? Люди ж не знають. Але там вложили стільки грошей в землю, фактично закопали і нічого не робиться. Вода ж, там тільки два будинки підключені, чи три. Ми ще нікому не відкляли, ми розв'язуємо, я в газетах писав. Не було в газетах, люди не знають. Це питання нема, ну і люди можуть відкрити. Звернути. Ви ще розумієте, я людям не розв'язую. Скажіть мені, будь ласка. Скажіть мені, будь ласка, це підприємство чиєї власності і хто створив це підприємство? Комунальної власності. Ну як? Підприємство створило, ну, значить, якщо у мене в 2002 році було рішення представника президента покійного Каразії, значить, про створення підприємства. Так. Потім його передали власність району. Комунальну, районні, власне. Так. От через ту, хто передали в районну, через те, що сьогодні дихаємо ми Оликами. Це було на території району. Так. Значить, у п'ятому, по моєму році, я не хочу помнити, бо це не треба, на голову мою. Значить, комунальну передали в комунальну власність міста. Тому якщо сьогодні комунальне підприємство міста, то хто має працювати в упряжці із міською радою? Не тільки в питаннях тарифу. Бо якщо тариф, ви тільки що сказали, це міської ради питання тарифу. А в питаннях роботи, в питаннях вашого фінансового стану, в питаннях ви, якщо комунальна власність сьогодні міста, то ви працюєте на ту громаду, яка сьогодні в нас в місті. Тому ви сьогодні повинні бути не присоскою, а ви повинні сьогодні, крім того, що розумно робити підход по своїх тарифах, розумно бачити на території міста всі свої питання, бо ніхто так краще не знає, як ви, і давати цінні пропозиції, виносити їх на сесії, для того, щоб можна було впливати, щоб процвітало ваше підприємство і громада мала ще прибуток у міській раді.
Ну, на це питання я не можу відповісти. На це питання повинен відповісти Володимир Володимирович голова. З яким у мене контракт? Працюю я чи не працюю? А що тут смішно такого? Працюю я з ним, міський раду, чи я не працюю? І як працюю? Дякую. От скажіть. Треба правитися. Так, власне, Леонід Руденович, директор Кіпоенергія. Давайте без коментарів.